Розв'яжемо задачу про мимобіжні діагоналі куба векторним способом. Нехай нам треба знайти відстань між діагоналями А1-С1 і АБ1. Відстань між мимобіжними прямими буде спільний перпендикуляр. Спільний перпендикуляр намалюємо вектором GH. GH. Введемо осі координат по ребру, де А направимо вісь іксів. По ребру, де С направимо вісь ігреків. По ребру, де D1 вісь Z. Позначимо вектори. Позначимо вектори DA через А маленьке, DC Б маленьке і DD1 C маленьке. Задамо колір і позначення. Фіолетовим, жирнішим. Це вектор А. Показувати позначення. Вектор А. Є. Так само фіолетовим позначимо, жирніше. Позначимо вектор Б. І позначимо вектор С. Ці вектори є базові, тому я їх позначила однаковим кольором, щоб їх було добре видно. Можна навіть фіолетовим кольором позначено. Видно. Видно. І тепер вектор GH будемо шукати як суму векторів. Користуємось правилом трикутника. Можна записати, що вектор DA дорівнює А, вектор DC дорівнює Б, вектор D1-C1 дорівнює С. І так як вони базові, то довжини цих векторів дорівнюють одиниці, а скалярні добутки цих векторів дорівнюють нулю. Проведемо діагональ AC і тоді вектор CA, вектор CA буде дорівнювати сумі векторів CD плюс DA, тобто мінус B плюс A, або можна записати A мінус B, і цей же вектор CA дорівнює вектору C1A1. Це нам потім буде потрібно. Вектор АБ1, він дорівнює сумі векторів АА1 і А1-Б1. Тому вектор С плюс вектор Б. Вектор ЖА1. ЖА1. Він колінеарний вектору С1А1. Так як вектори С1А1 і СА рівні, то вектор ЖА1 колінеарний вектору СА і дорівнює К помножити на А мінус Б. Вектор
А1 дорівнює мінус С. Вектор АH – колінеарний вектору АB1. Та як вектор АB1 дорівнює B плюс С, то вектор АH дорівнює К2 помножити на B плюс С. Вектор GH дорівнює. І замість кожного з цих векторів підставляємо їхні значення. Замість вектора GA1 підставляємо К1 на А мінус Б. Замість вектора А1, А1А підставляємо вектор С. Замість вектора АH підставляємо К2 на Б плюс С. Розкриваючи дужки і групуючи при векторах А, Б і С, отримуємо вектор GH дорівнює К1 на вектор А плюс К2 мінус К1 на вектор Б мінус К1 мінус 1 помножити на вектор С. Цю рівність ми будемо використовувати, тому я її обвела червоним. Так як вектори, вектор GH спільний перпендикуляр, то він перпендикулярний до векторів С1, А1 і АB1, тому справедливою рівність є скалярного добутку їхнього дорівнює нулю. Підставляючи значення цих векторів у цю рівність, отримуємо, звідки маємо, що 2К1 мінус К2 дорівнює нулю, так як добутки векторів А і Б дорівнюють нулю, розкриваючи дужки. Ці множники будуть дорівнювати нулю. З другої рівності маємо мінус К1 плюс 2К2 мінус 1 також дорівнює нулю. З другої рівності визначаємо К1. Він дорівнює 2К2 плюс мінус 1. Переносимо К1 в іншу сторону. Підставляючи перше рівняння, знаходимо коефіцієнт К2 дорівнює 2 треті, коефіцієнт К1 дорівнює 1 третя. Підставляючи ці коефіцієнти у рівність GH виділену, отримуємо, що GH дорівнює 1 третя А плюс 1 третя Б мінус 1 третя С. Коефіцієнт 1 третю можна винести за дужки. Але в дужках є сума векторів А плюс Б і мінус С. А цій сумі дорівнює вектор B1, так як вектор D1B дорівнює D1D, а це вектор мінус С, додати вектор DB, а вектор DB дорівнює за правилом паралелограма вектору А плюс вектор Б. Отже, вектор GH дорівнює 1 третій, вектор GH дорівнює 1 третій вектора D1B, а вектор D1B за модулем дорівнює А корінь з 3. Отже, вектор GH дорівнює А корінь з 3 поділити на 3. Те, що потрібно було довести.